розгорівся черговий сексистський скандал. На ютуб-каналі відомого шоумена телеведучого Володимира Остапчука вийшло відео, в якому він разом ще з двома чоловіками, це музикант Позитив та блогер Буше, обговорюють жінок. Відповідаючи на запитання глядачів упродовж години шоу, учасники дискутували про те, зокрема, якими, на їхню думку, мають бути дівчата. Деякі з відповідей учасників шоу були суперечливими, але хвилю обурення викликала їхня рекомендація дівчатам робити депіляцію. Інакше, як прозвучало у випуску, дівчина не може вважатися 10 з 10. Ось цей фрагмент. Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має окей, бути поголеною. Давай так. Без депіляції вона не може бути 10 з 10. Вона вважає, що 10 із 10. А, ну то що вона вважає, сорі. У коментарях під цим відео з'явилося чимало дописів про те, чому не варто давати ось такі рекомендації жінкам, а український TikTok буквально вибухнув відеореакцією з висміюванням шоуменів. 10. Чоловік має бути обрізаний і крапка. Але якщо він не обрізаний і вважає себе 10 з 10. Там мало що він там вважає. Ми можемо побачити, що губки у нас тоненькі. Губам ми одразу Остапчуку ставимо мінус. Зазначу, що двоє з трьох учасників скандального шоу відреагували на обурення користувачів. Автор проєкту Володимир Остапчук у своєму інстаграмі написав, що усе, що прозвучало в шоу, є особистою думкою і не претендує на експертність, і, мовляв, кожному своє. Чоловік має право казати, що йому подобаються голені дівчата. Це особисте вподобання, а не сексизм до тих пір, поки чоловік не каже, що жінка – це не жінка, якщо вона не поголена. У випуску такого немає і не може бути. Жоден з нас не сказав, що наявність чи відсутність волосся на тілі жінки визначає її як жінку чи її привабливість для всіх чоловіків. Музикант Позитив, як і Остапчук, вважає, що висловлювання в рамках цього шоу теж були особистими думками. Я поважаю кожну людину, її вподобання, відношення до свого тіла та вибір, голитися чи ні. І важливо, щоб кожен відчував себе комфортно та вільно в своєму тілі. А також я вважаю, що кенселити людину за особисту думку або смак – це неправильно, бо тоді незрозуміло, за яку свободу самовираження ми з вами боремося. Однак пояснення Остапчука і Позитива аудиторію не вдовольнило. У коментарях люди пишуть, що у самому шоу його учасники дали чітко зрозуміти, що їм не чхати на думку жінок, тож подальші дописи після хвилі обурення виглядають просто невдалою спробою виправдатися. І взагалі публічні люди мають зважати на те, які сенси вони транслюють суспільству. Однак в коментарях аудиторії ведучих шоу були і коментарі на їхню підтримку. Також зауважу, що ми запрошували до участі в нашому ефірі і Позитива, і Володимира Остапчука, поки схвальної відповіді не отримали, але ми чекаємо також на їхню реакцію. Якщо захоче, то ми обов'язково надамо їм час в цьому ефірі. Ну, а зараз цю всю історію обговоримо з продюсеркою, блогеркою, однією з ютуб-подкасту About About. Наті Грицько долучилася до нашого ефіру. Вітаю вас. Вітаю. Я розкажу трохи про About. Це, як ви позиціонуєте себе, відверте шоу на життєві, але табуйовані теми. І є жіночий, і чоловічий склад ведучих. І варто також зазначити, що ви, в тому числі, в своїх подкастах, в своїх відео піднімаєте дуже чутливі різні теми. Однак такого якогось хейту чи спротиву суспільства я не помічала. Якщо він був, то ви розкажіть про цей досвід. Але от скажіть, ну, український YouTube, в принципі, за останні роки він став більш відвертим, завдяки соцмережам піднімаються всі ці теми. А чому ж на висловлювання Буше, Остапчука і Позитива так відреагували? І в тому числі навіть чоловіки, треба сказати, що критикували ці їхні виступи, ці їхні думки, не тільки жінки. Дякую ще раз за запрошення. Дуже дякую, що піднімаєте таку тему, тому що я вважаю, що вже давним-давно в Україні має запрацювати культура кенселінгу, і публічні люди, і взагалі всі люди, які вмикають камеру і щось намагаються говорити на загальні маси, мають нести за це відповідальність. Мені здається, проблема українського ютубу в тому, що люди сприймають відвертість як говорити про все на світі, і нібито вони вважають, що живуть в демократичному світі і можуть нести все і не говорити все і не нести за це відповідальність. Але відвертість полягає в тому, що якщо ти хочеш жити в демократичному світі, то було б непогано ще поважати інших людей і з повагою, толерантністю ставитись до всіх.
А як вам вибачення чи пояснення Остапчука і Позитива? Бушеми не знайшли, чи були в нього якісь пояснення? Чи вас задовольнила їхня аргументація? Я дуже намагаюся зараз в своєму коментарі не скотитися до різних хлопців і нікого не ображати, але це вибачення виглядало так. Це не моя, я не експерт, це моя власна думка, але жінки мають голити ноги, тому якби... Я не можу сприймати це вибачення як вибачення, воно не є таким. Це більше намагання виправдати себе і виправдати свої погляди, які суперечать тому, що людина має в 21 столітті нести. А ми не знаємо, насправді, яка аудиторія підтримала, якщо вже так, знаєте, ну, соціологічного опитування немає. Можливо, більшість людей, їхніх глядачів, в тому числі, підтримують якраз їхню думку, та? А чи тут немає такого перекосу демократії, так би мовити? Чи все-таки треба якось зважати на ці сучасні тренди, як ви кажете? Ну, це більше не про сучасні тренди, а про повагу до людей. І насправді я намагалася зайти в коментарі і прочитати все. Це неможливо, тому що їх дуже багато, що мене не може не тішити. Багато повідомлень і коментарів, які кажуть хлопцям, що це не ок. І мені дуже сподобалось, що суспільство дійсно демонструє свідомість і дійсно говорить про те, що ми вже не можемо відкочуватись до первісних людей і поводити себе таким чином в публічному просторі, маючи велику аудиторію, чим саме можуть вони травмувати більш несформованих дівчат. Тому що я розумію, такі ефіри, такі коментарі і такі висловлювання можуть не вплинути на мене, можуть не вплинути на моїх подруг, але на дівчат 13-14 років вони можуть вплинути і відобразитись дуже погано. Тобто це от висловлювання про те, що дівчина не може бути 10 із 10, якщо вона там не голена, не робить епіляцію, це є сексизмом? Це є сексизмом в тому числі. І ну, мені здається, це ображає жінок як людей, тому що я переконана, жінки не вимагають від чоловіків 10 кубиків і не кажуть, що чоловік не може бути 10 з 10, якщо у нього немає дорогого автомобіля, квартири, і якщо він не може бути 10 з 10, якщо він двічі розлучений. Наті, я тут процитую допис, який на сторінці About в Instagram був. Як говорити про зовнішність людей, наприклад, про волосся на тілі, і відповідь конкретна – ніяк. Та, з іншого боку, ще є також обурення в соцмережах про те, що, ну, взагалі, як можна зараз говорити про такі скандали і висловлювати обурення з такого приводу, коли триває повномасштабна війна і ці всі проблеми – дрібниці. Чи можете тут ви зауважити, чому не дрібниці такі обговорення і така реакція суспільства? Ну, знову ж таки, ми повернемось до того, що ми хочемо жити в цивілізованому суспільстві, а цивілізоване суспільство заперечує те, щоб ставилися з дискримінацією і з неповагою до жінок в тому числі. Я проти того, щоб ображали і чоловіків, але до жінок дійсно дуже великі вимоги. І, як сказав мій знайомий, фільм «Барбі», він занадто очевидний. А я хочу сказати, що фільм «Барбі» не занадто очевидний, і треба зняти таких 10 фільмів, і їх потрібно дивитися для того, щоб коли закінчиться повномасштабна війна, у нас не було проблем, які для деяких країн уже давним-давно не проблеми. Наті, розкажіть, за 2 роки існування проєкту About About, чи були якісь такі моменти, коли ваші висловлювання там з колегами піддавалися такій критиці і обуренню? Можливо, також щось було там невдало, і ви там зробили висновки? Чи все було ідеально в цьому сенсі? Я, відверто кажучи, не пригадую таких конфліктів, тому що ми відразу розуміли, в яку нішу заходимо і які ми цінності хочемо нести. Але я б хотіла сказати, в першу чергу, за нас, якщо ми точно втрапимо в якийсь неприємний скандальний момент і висловимося якось некоректно по відношенню до когось, чим образимо людину, ми обов'язково вибачимось. І мені здається, всі публічні люди мають усвідомити це. Ми не народжуємося толерантними, ми не народжуємося суперусвідомленими, ми проходимо цей шлях і займаємося самоосвітою, але важливо розуміти, що якщо в якийсь момент ти кажеш щось не так, ти маєш прийняти це і вибачитись, а не до кінця намагатись виправдати себе.
Я дякую вам за те, що взяли участь в цьому обговоренні. Знову ж таки, зазначу, що ми хотіли до цього обговорення долучити і Володимира Стопчука, і Позитіва, і Буше. І ця можливість ще є, тому що дискусія, очевидно, продовжується. І дійсно багато реакцій в соцмережах і з відеоконтентом, і з коментарями на всю цю історію. А гостю нашого ефіру була Наті Грицько, одна з проєкту About About. І дякую вам, Наті.